Продовжуємо програму «Політклуб» на телеканалі «Еспресо» і нагадаю вам гостей нашого сьогоднішнього ефіру. Георгій Шверк і Наталія Кацер-Бучковська, народний депутат України, Юрій Вітренко, головний комерційний директор групи «Нафтогаз», Олексій Кочеренко, колишній міністр з питань житлово-комунального господарства України, Андрій Герус, експерт з питань енергетики. Ми організуємо нашу роботу так. Спочатку нам пан Юрій доповість, які зусилля «Нафтогаз» докладає для того, щоб ми залишилися транзитною країною. А потім ми поговоримо навколо цього. Робота йде за декількома напрямками. По-перше, «Газпром», який є контрагентом «Нафтогазу» щодо поточного транзитного контракту. З ними проводимо переговори. Проводимо переговори, зустрічаємося ми, іноді, здається, навіть надто часто. Там, в середньому раз на місяць, де ми обговорюємо різні питання. Перш за все, наприклад, зараз це виконання рішення Стокгольмського арбітражу, за яким вони винні нам там, 2,6 мільярди доларів. Але також ми ставимо питання і щодо транзиту після 2020 року. Розмови щодо цього, вони почалися давно. По-перше, було погоджено, що ці переговори активізуються після остаточного рішення Стокгольмського арбітражу по транзиту. Рішення було винесено наприкінці лютого, тому от з березня місяця ми більш активно ведемо переговори щодо нового транзитного контракту. Другий напрямок – це такий економічний примус до співпраці. Ми чітко кажемо «Газпрому», що якщо не буде транзиту через Україну після 2020 року, то ми вимагатимемо збільшення транзитного тарифу зараз, тобто у 2018-2019 році, таким чином, щоб економічне обезцінення української ГТС внаслідок відсутності транзиту і так звана прискорена амортизація була відшкодована «Нафтогазу» зараз. Тобто зараз ситуація певним чином в їхніх руках. Якщо вони не хочуть платити більше за транзит у 2018-2019 році, вони повинні або самі забронювати потужність української ГТС, або дозволити, наприклад, європейським компаніям купувати газ російський на російському кордоні і бронувати потужності української ГТС. Це те, що ми робимо безпосередньо як компанія в двосторонніх відносинах з «Газпромом». Також є достатньо активний формат співпраці з потенційними європейськими партнерами, чим вони можуть допомогти щодо забезпечення транзиту через Україну після 2020 року, як з точки зору європейських операторів транзиту, так і з точки зору європейських компаній, які купують російський газ. І останній такий магістральний напрямок – це напрямок вже на державному рівні, де наша роль, скоріш, така підтримка, завдячуючи активній роботі українських депутатів, українських урядовців, українських дипломатів на різних рівнях, найвищих, от, наприклад, там у вас яка заставка Петро Порошенко з Меркель, на рівні Єврокомісії, там я особисто, депутати українські зустрічаємося в Європарламенті, в НАТО, в Єврокомісії, з американським урядом, де ми різними шляхами намагаємося вплинути на те, щоб транзит території України був. Це і питання санкцій проти «Північного потоку-2», це і питання регулювання з боку Єврокомісії, щоб третій енергетичний пакет розповсюджувався на «Північний потік-2». Це і питання застосування законодавства про захист конкуренції і там якісь дозволи, наприклад, там з боку Данії щодо «Північного потоку-2». Щоб просто пояснити всім, одна з великих загроз для України – це будівництво цього обхідного газопроводу «Північний потік-2». І ми за нашим власним досвідом з «Північним потоком-1» розуміємо, що обсяги, які підуть через «Північний потік-2», вони, відповідно, не підуть через Україну. Враховуючи, що ще буде «Турецький потік», який забере всі обсяги, які зараз йдуть через Україну на Румунію, то
оця комбінація турецького потоку і північного потоку 2 може призвести до того, що транзит через територію України після 2020 року буде зведений практично до нуля. Це якщо стисло, але потім я готовий відповісти на всі питання. Дякую, пане Вікторе. Пане Григорію, під час свого візиту до Берліну Петро Порошенко почув від Ангели Меркель, федерального канцлера Німеччини, те, що неможливо, якщо Німеччина не погодиться з будівництвом Північного потоку 2, якщо не буде забезпечено майбутнє українського газового транзиту. Ви от вважаєте, це політична заява, чи це дійсно наміри Німеччини, які будуть втілені в життя? З моєї точки зору, як кажуть, бос і те, і інше, бо мені здається, що наші шановні іноземні партнери не дуже розуміються у відносинах з паном Путіним ще. І ми всі тут розуміємо, що якщо будуть будь-які гарантії Путіна щодо збереження транзиту через Україну і побудується Північний поток-2, я впевнений, що знайдеться 10, 20, 40 причин для того, щоб потім через Україну або нічого не було, або було там яких 10 мільярдів кубів, які не дають можливості виживати наші ГТС. Так? Тому пані Меркель, можливо, вірить в те, що це можливо домовитись з Путіним про цю ситуацію, але я впевнений, що, як то кажуть російською, на це вестись не можна. Ми маємо жорстко відстоювати позицію щодо того, щоб заблокувати будівництво Північного потока-2. І я підтверджую те, що казав пан Юрій. На попередньому тижні була зустріч великої кількості народних депутатів з Андрієм Коболєвим щодо того, чим ми можемо допомогти, щоб чого не сталося. Мова йде і про роботу в парі з депутатами різних країн, і про роботи з датчанами, які будуть данцями, які будуть надавати там дозвол або не дозвол, і про роботу з американцями для того, щоб можливо застосувати санкції проти Північного потоку 2. Бо з моєї точки зору жодної, ну можливо, це перебільшення, невеличка лише бізнес-частина в цьому потоці є. Вона на боці наших європейських партнерів. А щодо «Газпрому», там жодного бізнес-підходу немає. Це, з моєї точки зору, чиста політика. Це можливість мати важелі впливу вже на Європу безпосередньо. Не через Україну, як це було завжди, так? А вже на Європу безпосередньо, бо ми бачили, як вони ці важелі використовують. Коли треба, знизили ціну, отримали преференцію. Коли щось там не так, рубільник, і нема у нас газу. Тому мені здається, що це саме для цього робиться, і нам необхідно зробити все для того, щоб цей потік побудований не був. Достатньо першого. Як ви вважаєте, у нас тоді як у держави вистачить сил для того, щоб запобігти цього будівництва? Чи це просто наше бажання, яке навряд чи будуть розділені нашими партнерами? Тут потрібно розуміти інтереси України. Тобто Україна у разі реалізації Північного потоку, газогону в обхід України, втратить, по-перше, транзитні потужності, дохід від 2 до 4 мільярдів доларів. Ну і, відповідно, ми втратимо геополітичний важіль до переговорів. Але, тим не менше, потрібно розуміти, що Європа також втрачає від цього проекту, оскільки Європа в даному випадку залишиться з одним монополістом сам на сам. Є дуже багато побоювань, що у разі все ж таки реалізації цього потоку, відповідно, наша українська газотранспортна система або буде зруйнована тими ж росіянами в процесі конфлікту, або, відповідно, росіяни зроблять це для того, щоб вона не функціонувала. Тому Європа має шанс залишитись один на один з монополістом, який буде використовувати, відповідно, своє домінантне положення на ринку для політичних маніпуляцій. І саме це ми на політичному рівні доводимо і доносимо до наших партнерів, до європейських країн, зокрема, які ще на даний момент не всі і не в повній мірі розуміють, наскільки цей проект може вплинути на ціну і на конкуренцію на європейському газовому ринку. На сьогодні більшість держав все ж таки на стороні України, розуміючи політичну мотивованість цього проекту, а також те, що Росія використовує цей потік. Це абсолютно не комерційний, це їхній політичний інструмент гібридної війни для дестабілізації ситуації в Україні.
Україні в першу чергу, і також для того, щоб мати більший вплив. Тому від того, наскільки ефективно ми прокомунікуємо, в тому числі, і наскільки злагоджено буде відповідь європейських країн, в тому числі, від них також дуже багато залежить, буде успішність або неуспішність цього проєкту. На сьогодні ми маємо позитивну відповідь від багатьох країн, в тому числі звернення 5 країн парламентів проти будівництва цього потоку. Також ми маємо санкції Сполучених Штатів Америки. Зараз ведуться переговори в інших парламентах. Тобто, я не можу сказати, що цей проєкт призупинено, але тим не менше є великі шанси на те, що Україна все ж таки, сконцентруючи всі свої зусилля і залучившись підтримкою наших партнерів, зможе зупинити цей потік. Пане Олексію, ви якось були песимістично налаштовані на початку нашої програми. Вас переконала? Я і зараз песимістично налаштований. Але якщо ми приймаємо модель говорити тільки приємно і видавати, власне кажучи, бажане за дійсність, я можу включитися. Сказати, в чому я безумовно погоджуюсь, що є наш національний величезний пріоритет зберегти максимальне завантаження нашої газотранспортної системи. Це однозначно. З іншого боку, як на мене, та інформація, якою я володію, на жаль, мене сьогодні переконує, що нароблено стільки багато дурниць, безконтрольності, неправильних кроків, що сьогодні просто, фактично вже ситуація не на нашому боці. Давайте проаналізуємо останні події. 5 днів тому Німеччина підтвердила, дала всі необхідні дозволи. Сьогодні, вчора, Фінляндія давала всі необхідні дозволи. І я, за моєю інформацією, думаю, що там не буде проблем і з Данією, і навіть із Швецією. Я відверто скажу, я свого часу не збирався лізти в цю тему, бо я опікувався більше проблемами захисту споживачів, теплокомуненерго, житлово-комунальної реформи. 4-5 місяців тому на мене вийшла група німецьких фахівців, чиновників, вагомих, і попросили конфіденційної зустрічі. Їх посил був один. Ми не бачимо абсолютно роботи України по збереженню завантаження газотранспорту і транзиту цього. Абсолютно ми не бачимо, це перша проблема. Ми бачимо, що уряд не приймає, взагалі не має ніякої програми дій і не має навіть інституційної спроможності. Все віддано на відкуп компанії НАК «Нафтогаз», яка, як на мене, для сьогодні, я вже не знаю, чи ми з вами володіємо цією компанією, чи ні. Бо в них є спостереження, якась рада, вона збирається десь в Лондоні, вони приймають якісь рішення. На звіт вони літають туди за кордон, за океан, там зустрічаються з сенаторами. І я в цій ситуації, я навіть не стільки до керівництва НАК «Нафтогазу» маю претензії, скільки до уряду і до депутатів, пояснюю чому. Згідно... Контроль ви втратили абсолютно, ви можете подивитися зараз на боргові зобов'язання, на все, що відбувається, це окремо. Хочете, запрошуйте, я вам поясню елементарні речі. Пояснюю, як ви знаєте, пане депутат, згідно з законом про ринок природного газу, самі умови конкурсу розробляє Кабмін, ви як Верховна Рада їх затверджуєте, і, власне кажучи, проводиться конкурс. Я прослухав двічі. 3 тижні тому цей потужний в лапках круглий стіл в комітеті профільному, де ви, пані народний депутат, приймаєте участь. Там, де ви задавали питання, до речі, я вас там не пам'ятаю, були ви чи ні, були там інші, до речі, були нормальні виступи. Я зрозумів одне. На конкретні питання голові робочої групи від уряду, віце-прем'єру, пану Кістіону, які, до речі, задавала пані Бєлькова, і я перед нею капелюха в цій ситуації знімаю. Вона конкретно запитала, чи є у вас якийсь там інвестор десь на горизонті? Ні, немає навіть на горизонті. Інвестор для чого? Ніякого реального варіанту немає на сьогодні. Пане Олексію, для чого інвестор? Зараз дуже цікаве питання. Я так само вважаю, що інвестор нам не потрібен. Для чого? Послухайте, це я вам поки для інвестування в газотранспортну систему на рівні 6 мільярдів євро, оцінених як необхідні інвестиції. Я просто вам тлумачу, що було на цьому круглому столі. До речі, ви були, здається, так само не було. Друге питання. Чи є хоч один претендент на оператори, який береться завантажити цю трубу
обсягами газу? Ні, немає, чітко відповів віце-прем'єр Кістіон. Тепер я вам пропоную пригадати елементарний урок географії і подивитися на мапу Європи. Ось тут ми, да? Праворуч, на сході, яка країна? Росія вона називається. На заході інші країни, там роздача йде на Польщу, на Угорщину, на Словаччину і на Румунію, здається. Скажіть мені, будь ласка, хто може заповнити газом цю трубу? Ну, питання однозначне, розумію. Як на мене, є два варіанти. Або економічно їх зацікавлювати, або примушувати якоюсь зовнішньою силою. Я не вірю сьогодні в те, що знайдеться сила в світі, яка примусить Росію, тим більше, що вона закусила в цій ситуації, як я бачу, завантажити цю трубу. Тоді економічно, те, що я почув від пана Вітренка, це підвищення тарифної ставки транзитної, вони ще більше нас віддавить від цього. І я не погоджуюсь з вами і з усіма вашими спікерами, починаючи з президента, коли вони кажуть і хочуть переконати Меркель, що це не є економічний проєкт для них. Ви серйозно вважаєте, що Меркель, Німеччина, європейські компанії, які викладають туди гроші, вони економіку не перераховують? Ви в цьому серйозно переконані? Ви серйозно вважаєте, що вони пішли в це, не прорахувавши, що це є абсолютно нормальний економічний проєкт? І ось тут ваше питання дуже слушне. Дійсно, я вам на пальцях готовий пояснити, я буду цю тезу, і вам готовий, пані депутат, задавати такі питання. Скажіть мені, будь ласка, оцінили 6 мільярдів євро необхідні інвестиції в цю ГТС для того, щоб вона була сучасною. Скільки протранспортували за 17 рік? 93 мільярди. 93 мільярди. Цього року не знаю, але в березні вже на 20% березень, до березня більше, ніж було. Тепер в мене питання. Я вже почув цифру на цьому круглому столі, що точка беззбитковості – це 40 мільярдів транспорту. Розумієте? 40 мільярдів. А все, що більше точки беззбитковості в цій, для цього роду бізнесу, це, по суті, справи інвестиційна складова. Ну, розумієте, там же немає матеріальних витрат. Ну, буде більше там персоналу, більше електрики, і вони, до речі, не електрику, вони газ використовують там для прокачування. І в цій ситуації, тобто я для себе роблю висновок, що якщо ви отримали, а ви оперуєте Укртрансгазом, як материнська компанія, якщо ви отримали, скажімо, 3 мільярди гривень за транзит, а вони платять вам гроші, то за моєю арифметикою півтора максимум, півтора йде на обезпечення беззбитковості, а півтора мільярди можна вкладати. Можете опанувати, пан Герус, я вас поважаю як економіста. А тепер беремо 6 мільярдів необхідних інвестицій, ділимо на ці півтора, навіть якщо я помиляюсь, може мільярд. Це 6 років, за які можна провести цю інвестицію. Якщо тільки, не завантажувати сам державний бюджет. Абсолютно. Ну, пане Порту, ви правильно абсолютно. Тобто, якщо буде завантаження, то я переконаний, що залучити інвестиції або фінансові ресурси – це абсолютно не є проблемою. Дякую, пане Олексію. І тому перше питання – хто забезпечить завантаження труби? Я сьогодні не бачу в особі пана Коболєва, пана Вітренка. На жаль, вибачте, я не бачу людей, які завантажують трубу. Пан Юрій вам відповість, давайте так. Давайте, пан Андрій, якщо ви маєте щось зауважити, заважте, а потім попрошу пана Юрія відповісти. Ну, вже було багато сказано. Ну, я би, щоб зрозуміти цю проблему, я би подивився, в чому інтерес кожного з учасників. Так? В чому інтерес України? Інтерес України, звичайно, «Нафтогаз», можливо, думає про енергетичну безпеку Європи, але, тим не менше, це тарифна виручка. Це 2-3 мільярди доларів в рік, які в нас державна компанія отримує доходів, і це суттєво, це матеріально. Тому це питання має таку серйозну фінансову вагу. В чому інтерес Росії? Інтерес Росії – або мотивація Росії, мабуть, в тому, що Росія, звичайно, хоче продавати свій газ в Європу, і вона його буде продавати якимось шляхами, але в силу конфлікту, в силу військової агресії Російської Федерації, відносини, звичайно, м'яко кажучи, не дуже хороші, і напружені так. І «Газпром» хоче не бути залежним від України в питанні поставки газу в Європу. На сьогоднішній день без української ГТС вони не можуть цей газ поставити. Це, мабуть, їхня така дійсно політична позиція, і вони готові витратити багато грошей, аби збудувати обхідні газопроводи. Тому що Україна, в принципі, підстав не давала сумніватися навіть в складні періоди. Постійно газ
транспортувався і транзитувався в Європу. Тому з точки зору надійності, принаймні за останній період, питань ніяких немає. І в чому інтерес Німеччини? В Німеччині все досить просто. До неї будують газопровід, до її берегу фактично, до її кордону, безкоштовно. Вона за нього не платить, за нього платить «Газпром», який там фінансується якимись кредитами. І таким чином ціна газу для Німеччини, мабуть, буде навіть дешевшою, ніж є сьогодні. Ну, певні фінансові вигоди так само може бути і в Австрії. І далі тоді наш діалог зводиться в значній мірі до того, що заблокуйте цей газопровід, навіть якщо у вас газ буде трохи дорожче, нехай він буде через Україну. Тобто ми хочемо, щоб вони нас підтримали, і це в тому числі є певна фінансова підтримка. І тут же питання постає, я думаю, що європейці дивляться на Україну і вже задають певні такі загальні питання. Спочатку підтримували Україну введенням санкцій проти Росії. Потім підтримували Україну макроекономічною фінансовою допомогою. Потім були ще інші види підтримки. Питання, чи Україна зі своєї сторони робить все максимально можливе в частині реформ, в частині дотримання своїх зобов'язань, чи є в Україні мандат довіри, кредит довіри і моральне право знову йти просити про ще якусь підтримку. Я думаю, що на певному етапі, якщо Україна не буде відповідати певним критеріям і дійсно певним справжнім реформам, які в нас відбуваються, європейці можуть від цього втомитися і враховувати інтереси України не так активно, як це було раніше. Тому що ми не можемо завжди жити за рахунок підтримки третіх країн. Тому тут важливо, чи робить Україна свою домашню роботу для того, щоб мати можливість потім піти і попросити, щоб європейці, в даному випадку Німеччина, приймали рішення з урахуванням інтересів України. Тому що коли ми Меркель говоримо, що з Росією там не можна торгувати або є велика небезпека, тут питання в нас. Ми ж теж багато що в Росії беремо. Наприклад, у нас ядерне паливо понад 60% йде з Росії на сьогоднішній день. Понад 60% ми все-таки купуємо в Росії. Хоча вже близько 40% ми купуємо американську Вестінгхаус. І є цілий ряд інших моментів, по яких, ну, на мою думку, ми могли б зробити краще свою роботу, і тоді в нас були б сильніші позиції в цих от переговорах з різними європейськими країнами. Пане Юрію, потім ви якщо можна прореагувати, ну, перше, останнє питання, яке прозвучало, що що ми робимо, і не бачать люди, як ми завантажуємо трубу, що ми для цього робимо. Ми не політики, ми робимо свою справу, і крім того, що ми про щось говоримо, коли нас питають, ми кожен день щось робимо. Якщо подивитися, що ми конкретно зробили, то за нового керівництва «Нафтогазу» завантаження української труби збільшилося. Ви самі сказали, що обсяги транзиту збільшуються. Це перше. Не дивлячись на війну, що росіяни окупували наш Крим, окупували наш Донбас, не дивлячись на все це, ми досягаємо того, що обсяги транзиту збільшуються. Потім ми змусили їх через арбітраж успішно платити нам за 110 мільярдів кубів, незалежно від того, скільки вони подали на транзит. І отримувати відповідні доходи. Ми це змусили їх робити. По-друге, не тільки потрібно дивитися, скільки «Нафтогаз» заробляє в Україні. Бо «Нафтогаз» – це ваша компанія. Це українська національна компанія. Ми – менеджери, які працюємо для українців. Так ось потрібно дивитися, скільки, відповідно, Україна заробила на транзиті у порівнянні з тим, скільки Україна заплатила за газ. Так ось раніше, за минулого керівництва, Україна, кожен з вас, платив за газ Росії – на 2-5 мільярдів доларів більше, ніж на рік, ніж ми отримували за транзит. Тобто неважливо, скільки там, яка була транзитна там виручка. На нас заробляла Росія. Ми платили їм в рази більше. Ми змінили цю ситуацію докорінно, на 180 градусів. Зараз ми отримуємо за транзит 3 мільярди, а платимо за весь імпортований газ. Російський ми не купуємо, за європейський газ. Ми отримуємо, ми платимо 1,5-2 мільярди доларів. Тому і Росія каже, що їх це не влаштовує, вони тут домарші тут запустили і все інше, їх баланс новину не влаштовує. Тобто і на майбутнє ми робимо так, щоб Україна заробляла, а не витрачала кошти. «Нафтогаз» вже став експортером, хоч завжди був імпортером. Це те, що робимо ми.
По-друге, експортером чого? Послуг з транспортування газу. Ми експортуємо послуги. А раніше ми імпортували набагато більше, ніж експортували. В економічній термінології називається нетто-імпортер. Тому що промисловість зараз лягала, і споживати стали менше люди, і красти стали трошки менше. Хай вам пан Юрій відповість. Ну, нема питань, просто тут же ж... Право ж не в тому, що промисловість має бути... Це ж білий колір, не чорний. Чорний, промисловість має бути енергозберігаючий. Тому що... Та промисловість лягла і перестала споживати цей газ. Ще одне причина, зробили багато приватних імпортерів, тому трошки воно... Ні, ми кажемо, скільки взагалі Україна імпортує газ. А ви транспортуєте, може, головне питання, що його Європа покупляє? Пане Олексій, давайте домовимося. Ви почувався, вам відповідає. Погоджую. Якщо, до речі, просто профлексувати, наприклад, один з як ми зробили так, наприклад, що більше обсяги транзиту. Не всі розуміють, що коли ми не купуємо газ у Росії, а купуємо газ в Європі, це означає, що більше газу через Україну в Європу йде. Бо Європа – це інтегрований ринок. Це як єдина ванна, яка у вас є в домі. Туди вода, як от газ, з різних джерел поступає. Якщо ми купуємо в Європі, це збільшує попит сукупний у Європі. Відповідно, цей сукупний збільшений попит покривається, зокрема, і надходженням російського газу. І тому ті обсяги, які ми купуємо в Європі, якщо ми подивимося на кореляцію або як це пов'язане, вони багато в чому, вони йдуть через Україну, і це збільшує наш транзитний дохід. Що просто я можу в деталі показувати, як ми це реально робимо кожен день. Так от, ще було просто прокоментувати, дуже коротко. Ще були питання, до речі, пролунало, що наші економічні спікери, зокрема президент Порошенко. Ви кажете, що ми тут приватизували Нафтогаз, ми і президента приватизували, це чи як? Це його фраза. Правильно, але він наш президент, а не наш економічний спікер. Я казав про ваших економічних спікерів і про пана президента. Так ось, просто нагадати, «Нафтогаз» – це національна компанія, яка цього кварталу сплатила майже 20% доходів всього державного бюджету. Це ми сплатили ці 20% в ціні на газ, пане, ви розумієте. Я просто кажу цифри. Так, і просто остання ремарка з нашого боку. Дивіться, серйозне питання про Європу. Їхня економічна зацікавленість. Так, з одного боку, є конкретні бізнесові кола у Європі, які зацікавлені в «Північному потоку-2». Або вони постачають там якісь труби, або вони купують там газ дешевше, і вони на цьому заробляють. І про це складно сперечатися. Але про що кажемо ми, про що кажуть зараз наші депутати народні? Про те, що потрібно дивитися на довгострокову перспективу. Це те, що робить Росія, це або хабар. Вони дають спеціально заробляти певним бізнесменам в Європі, щоб потім вони лобіювали такі проекти. Або це, так, як це ми це кажемо, троянський конь, розумієте? Ні, це не коли життя. Так, це спочатку треба. Вони виграють, розумієте, хтось щось зробив. Але потім Європа втратить. І Україна наводить свій приклад. Дивіться, ще 5 років тому я, наприклад, особисто не міг повірити, що Росія почне війну проти України, що вони окупують нашу землю. Я не міг повірити, що вони там 20 років тому, що вони так будуть ставитися до України і казати, що ми такі їх брати, а насправді нас грабувати через ті, наприклад, кабальницькі умови тих же газових контрактів. Розумієте? Але вони це робили. Бо коли вони бачили, що ми від них залежимо, коли вони зробили так, що ми стали слабкими, вони цим скористалися. І ми, і наші народні депутати ці приклади наводять у Європі. Вони кажуть, не будьте просто, щоб вас не ввели в оману, ваші ж бізнесмени, які заради короткострокового свого прибутку призведуть до того, що у Європі будуть ті ж проблеми, які ми зараз маємо в Україні. Ось що ми кажемо, що потрібно дивитися на економічну сторону, не тільки короткозоро, а й з точки зору досвіду як України і на довгострокову перспективу. Дякую. Декілька слів, чому не треба і не можна вірити всім там обіцянкам, які сьогодні дає «Газпром». Колись вони казали, ми будуємо «Північний потік-1» для того, щоб поставляти до Європи новий газ.
Ми видобудемо новий газ і пойде новий газ по Північному потоку-1, а Україна залишиться зі своїм транзитом. Вони забрали все, що пішло через Північний потік-1, зменшило транзит український. Наступного дня. Тобто вони будуть казати все, що завгодно, а потім обманюють. Щодо економіки. Можливо, декілька слів, як будується цей Північний потік-2. Росіяни запросили великі компанії європейські, сказали: «Хлопці, будуємо разом, ми 50% фінансування, ви 50%, навіть не треба грошей, залучіть кредити для того, щоб це побудувати. Сьогодні гроші коштують нуль, тому це дуже вигідно таке». А вони платять 13%. Тому це дуже вигідна пропозиція для іноземних великих компаній газових. Вони, нічого не втративши, отримують 50% власності в цьому потоці другому і будуть завжди отримувати прибуток. Тобто, а ви, вас здивувало це взагалі? Ні, я просто пояснюю людям. Для мене що зрозуміло? Коли ми кажемо, чи є тут комерційна складова, так, вона є з боку Європи. З боку «Газпрому» жодної комерції в цьому питанні немає. Може тому бути. Я з чим можу погодитись з вами? Мені здається, для того, щоб щось протиставити цьому, треба зробити якісну пропозицію тим же європейським колегам, сказати: «Хлопці, приходьте до нас, зробіть консорціум оператора української ГТС, отримуйте менеджмент фі щодо цього потоку, який буде йти через нашу трубу, домовляйтесь з Росією купувати на кордоні Україна-Росія, і буде вам щастя. Ви заробите грошей не менше, ніж на цьому потоці, без риску, бо ми вже маємо систему, яка працює, а там ще треба побудувати по дну. Я не впевнений, що буде дешевше в Германії, бо скоріше за все, буде та ж сама ціна на вході. У Германії конкретний інтерес, вона стає хабом. Вона починає роздавати газ, а не купляти через Україну. І друге питання. Путін, як завжди, як будь-яка імперія, працює в ситуації російської «розділяє влавствуй». Вони що зробили? Вони запропонували преференції старій Європі і, як то кажуть російською, облокотілись на Польщу, Словаччину, Україну і інших транспортників, через які сьогодні йде газ через Україну. І тому почали чвари і внутрі Євросоюзу, бо є ті, хто обіжен, і є ті, хто виграє в цій ситуації. Це теж для них такий великий плюс, бо вони розчварили Європейський Союз. Тому я вважаю, що нам треба робити якісні економічні пропозиції саме тим колегам, які зголосилися приймати участь в будівництві того потоку. Так? Причому ця якісна пропозиція має бути як з точки зору транзиту, так, можливо, і з точки зору видобування газу українського. Бо наразі у нас майже єдиний монополіст, що видобуває газ, «Укргазовидобування», якісна компанія, нарощує видобування, але грошей не вистачає для того, щоб все освоїти швидко, бо колись було 60-70. Так? І тому, якщо запросити на гарних умовах тих же людей, які сьогодні співпрацюють з «Газпромом», надати якусь комплексну пропозицію, то з моєї точки зору можна і економічно зробити так, що вони нічого не втратять, якщо відмовляться від цієї пропозиції. Але для цього треба працювати, і це дуже важко працювати, бо, от дивіться, колегам треба вести перемовини, а у нас в залі парламенту рішення буде приймати парламент щодо оператора ГТС, наприклад, вже є багато голосів: не віддамо жодного метра українського ГТС нікому, так? І як вести перемовини в цьому питанні, коли ти не впевнений, що ти домовився про щось, так? А потім про це не проголосує Верховна Рада. Є така проблема, про це теж треба розуміти. Тому всім непросто в цій ситуації. І мені здається, нам треба тут об'єднатися, бо це наш спільний інтерес, український транзит. Не зменшення, а ще краще збільшення. Так? Тому не треба чваритися на тему про те, що там погано, непогано, а треба працювати для того, щоб це сталося так, як нам необхідно. Важко. Насправді, ви там підняли доволі таке складне питання. І якщо вже говорити про можливість укладення договору з європейським
одним із європейських газових постачальників чи транзитерів для того, щоб мати спільний контракт. Суть питання, не потрібно підмінювати питання. Тобто контракт на управління газотранспортною системою, це не означає, що ми будемо віддавати частину газотранспортної системи. Це є контракт виключно стосовно управління, за яких компанія, яка буде управляти, буде отримувати відповідно там фіксовану оплату. І це не означає участі в статутному капіталі там, чи віддачі будь-якого майна, і про це потрібно говорити. Бо коли пан Кучеренко говорить, що немає жодного інвестора, він, мабуть, говорить про інвестора саме в... Пані Бєлькова. Про інвестора саме сьогодні ви говорите, саме інвестора в газотранспортну мережу. Ми сьогодні на комітеті, в комітеті палива енергетики обговорюємо можливість залучення все ж таки компанії, яка буде управляти спільно з Україною заради того, щоб компанія «Транзитер», і на сьогодні вже більше 6 компаній виявила попередню зацікавленість, саме забезпечила транзитними потужностями, забезпечила саме транзитом наш ГТС після 2019 року. І це є основний з критерій, на яких ми спілкуємося і розглядаємо потенційних партнерів для управління, а не в капіталі. Це потрібно розуміти. Але я хотіла підняти питання набагато ширше, що стосовно енергетичної безпеки. Насправді в Україні дуже мало досвіду про те, про що ми говоримо. До 2014 року Україна повністю 100% залежала від одного постачальника газу – «Газпрому». Україна всі роки незалежності купляла газ «Газпромом» на різних умовах, хороших, поганих. «Газпром» використовував це як інструмент там, політичного шантажу, впливу. Згадайте Харківські угоди, згадайте питання Чорноморського флоту, які продовжили, низькі ставки на транзит. Все це було результатом того, що Україна була залежна. Те саме було з ядерним паливом. 100% ядерного палива постачалося з російської компанії «ТВЕЛ». І не так просто було це змінити. Перша зима – це була зима така на виживання, тобто пройдемо чи ми не пройдемо опалювальний сезон. Друга зима вже була фактично легша, але сьогодні ми вчимося мислити стратегічно і вибудовувати нашу енергетичну безпеку з багатьох ракурсів. І транзит – це один із елементів. Тут правильно згадали видобуток українського газу. На сьогоднішній день Українська Верховна Рада, ми створили прекрасні умови для інвестування в видобуток українського газу. І цей газ буде великим вкладом в нашу енергетичну незалежність. Ми говоримо про відновлювальні джерела енергії, про енергію сонця, вітру, хоча це дуже маленька частина, але в європейських країнах вона складає 30-40%, в деяких 90%. Тобто в нас є потенціал. Ми можемо говорити про той же транзит, ми можемо говорити про той же газовий хаб. Але, на жаль, політика на сьогодні не є повністю скоординованою. Тому я разом з колегами зараз реєструємо закон про енергетичну безпеку, щоб створити спеціального уповноваженого з питання енергетичної безпеки дипломата, який буде займатися зовнішньополітичними інтересами України в енергетичній безпеці. Це дасть можливість бути більш ефективними, скоординованими і реагувати на такі виклики набагато швидше. Оскільки такі посади, оскільки до цього не було потреби, Україна фактично не мала ніякої енергетичної дипломатії, а сьогодні нам потрібно вирішувати також питання поставки вугілля, це також значна частина нашого енергетичного балансу, виконувати умови угоди про асоціацію з Європейським Союзом також, виконувати угоди кліматичної Паризької угоди. Тобто дуже багато речей, і не тільки ми повинні фокусуватися на цьому. Це є великий комплексна задача. І, в принципі, у України є всі шанси бути успішними. У нас прекрасне географічне положення. У нас вже є існуючих багато активів, в тому числі наша ГТС, яка є одна з найбільших у Європі, яка... найбільша з Європи, яка фактично в прекрасному стані, яка може транспортувати газ. Питання лише правильного використання наших ресурсів. Тому тут всі зусилля зі всіх сторін, і ми також говоримо про те, що кілька депутатів займається, «Нафтогаз» дуже активно залучений до питання енергетичної безпеки. Також адміністрація президента, дипломатичний корпус. Це насправді те саме питання, де немає великих дебатів, де в принципі всі на одній стороні.
Я хочу вам, пане Олексію, перед тим, як дати слово, щось розповісти. Тому що ви от питали, наскільки це вигідно для західних компаній. У пана Юрія була своя там версія вигідності. Я теж вважаю, що це у великих проблемах це корупційне залучення. Якщо б не було інакше, не було б Герта Шрьодера на чолі всіх цих консорціумів. Але воно працює. Працює, і потрібно це ламати, тому що ми не можемо діяти також в корупційній системі. Давайте себе почнемо ламати. Ми і себе почнемо, і там треба ламати. Тому, якщо ми не поламаємо західну елітну корупцію, Україна залишиться корупційною державою завжди. Тому що буде з одного боку корупція російська, з іншого боку європейська. Але не про це мова. Я не про це хотів сказати, розповім розповісти. От ви розповідали про зустріч з німецькими промисловцями. У мене свого часу була зустріч з німецькими журналістами. Така ж закрита. І ми теж обговорювали питання північних потоку 2, вже північний поток 1 тоді був побудований. І вони мене запитали, ось пане Портника, ви говорите про те, що Росія загрожує Україні війною. Я кажу, так говорю. Ви вважаєте, що Росія може просуватися по вашій території далі в майбутньому. Я кажу, так, якщо ми не змінимо цей режим, якщо він не перестане бути агресивним, якщо ми всі з вами не будемо тиснути, така можливість не виключена. Вона каже, бачите, не виключена. Що нам, як країні, потрібно, іншим європейським країнам? Тоді, коли на вашій території буде йти війна, нам потрібно, щоб ми не замерзли, і щоб на нашу територію йшов газ. Хай навіть ми будемо платити за це двічі більше. Хай навіть ми побудуємо дорогі газопроводи. Але якщо ваша територія буде територією війни, це не має заважати Європі розвиватися. Це те, що вони мені щиро сказали. І я їм сказав, що це неправильний підхід. Що правильний підхід – це коли українська газотранспортна система буде за порукою того, щоб в Європі не було війни. Тому що я б казав, ви знаєте, територія наша може бути війною, ви будете розвиватися, але якщо ви отримаєте 10 мільйонів біженців на вашій території з України, чи 20, враховуючи того, якою хворобою зберігається країна, вам не потрібний буде цей газ, ви просто потонете в проблемах, в соціальних труднощах, в усіх. Так що якщо ви хочете жити мирно, то ви маєте не допустити війни тут, тому що це не Африка, не Латинська Америка, це прямо тут. Вони зі мною тоді не погоджувалися. Зараз приємно, що федеральний канцлер починає до цього йти. Тому що повна ліквідація українського транзиту – це дорога до війни і подовіряння. От все, моя точка зору. Питання є. Да. До пана Кученка є питання. Можна задати задайте, питання? Задайте, задайте. Да. От коли ви зустрічалися з цими промисловцями німецькими? Це не промисловці, ви не зрозуміли. Політиками. Чи це хто? Фахівці, які працюють фахівці. В Єврокомісії. Фахівці. От, а ви їм поставили... Які моніторять ваші дії, да. А от ви навіть не поставили, а сказали їм питання, хлопці, а можливо ви заангажовані? Можливо ви, через ті фактори, які ви самі кажете, про хабарі фактично, які «Газпром» роздає пан в Німеччині. Пан Вітренко, у вас до мене якась претензія? Це питання. Ні, це питання. От коли вони вам це розповідали, ви не сказали їм, але верди, сказали хлопці, не потрібно мені це розповідати? Будь ласка, своїм європейським політикам, німецьким політикам, поясніть, що хабарі брати погано. Поясніть, будь ласка, що співпраця з Росією закінчується погано. І поясніть їм, будь ласка, що в нас прекрасна держава, Україна, яка є частиною Європи, і це наша спільна справа – зробити так, щоб на території України не була повномасштабна війна з Росією, а люди нормально жили. Ви це вашим колегам з Німеччини пояснили чи ні? Це питання. Друзі, я звернусь до вас. Ви, може, не зрозуміли. Я сьогодні не депутат, не політик. Я такий же, як ви, споживач. Але ж вами що розмовляють? І те, що вийшли на мене, було прохання одне – якось підняти експертне товариство, не куплене НАК «Нафтогазом», вибачте, воно є таке, розумієте, яке би підняло взагалі цю проблему стосовно того, що нічого не робиться по утриманню газу та транзиту. І ми спробували це зробити, і ось сьогодні хоч щось почало робитися. 4 місяці тому хоч якусь робочу групу створив уряд, хоч якісь круглі столи провели. Скажіть, будь ласка, ви в Києві живете? Можна, пан Портніков, я у вас в гостях, можна я два питання задам? Людям? Так. Да. Можна чи ні? Ну, задавайте, будь ласка. Ви ж демократ. Ну, не до такої віри, що ви узурпували програму, повірте мені. Скажіть питання. Перше, якщо ви живете в Києві, ви знаєте, що зараз лишається 2 тижні до кінця угоди на наші тепломережі, ТЕЦ-5, ТЕЦ-6, Київенерго, закінчується там угода. І нам 3 роки місцева влада казала, ми готові все це забрати, ми все це готові прийняти, ми все це готові. 2 тижні лишилося. Готовність нульова, жодної ліцензії в нової компанії, жодних грошей, немає жодної угоди. 2 тижні лишилося. Тому, коли я
з вашого дозволу, беру на себе сміливість бити в набат, це не для того, щоб дискредитувати або свої особисті образи звести. Я просто боюся, що в нас лишилося 1.5 роки і готовності сьогодні немає. А друге, з вашого дозволу, я просто, от пана Гераса дуже поважаю, він дуже розумна людина, але дипломат, а я більш такий прямий. Я повторюю його тези, але більш простіше для вас. Скажіть, будь ласка, тут достатньо дорослі люди. Ви дійсно переконані, що в нинішній ситуації, коли кожна країна має величезну кількість своїх проблем, Німеччина, Польща, інші європейські країни, Сполучені Штати, вони, ви дійсно переконані, що вони живуть нашими інтересами? Що вони тільки думають, як тут нас якось там врятувати? Ну, я вас умоляю, не будьте дітьми, розумієте? Не будьте дітьми. І я, з вашого дозволу, от дивіться, ви менеджмент. Я навіть не хочу ні про зарплати, ні про чого. В мене до вас величезна претензія, що ви за рахунок ціни на газ вирішили свої фінансові проблеми. Це моя перша претензія. Друге, і хай депутати і пан Герас підтвердять, і ви, до речі, пан Портник. Головна вимога європейців, вірніше, дві їх було для продовження розмови. Перше, зробіть врешті-решт цей анбандлінг. Ви вже всі знаєте, що таке анбандлінг? О, якщо ні, то вибачте, я беру тоді пояснити. Одна монопольна компанія, НАК «Нафтогаз», яку створювали в 98-му році, виключно для того, щоб все монополізувати і заховати там. Це не так. Це так. Вони створювали так в 98-му році. І вона сьогодні, є верхівка, це НАК «Нафтогаз», материнська компанія, яка володіє і управляє пакетами акцій двох потужних компаній. Одна з них – «Укргазвидобування», яка видобуває державна компанія «Газ», а друга – це яка управляє і володіє сьогодні газотранспортною системою. Вона на балансі. Що таке анбандлінг? Європа вимагає, розділіть ці види діяльності, не може бути монополії. Бо якщо ви і видобуваєте, якщо ви торгуєте, якщо ви управляєте цією трубою монопольною, ви гіпермонополіст і ніколи там владу не буде. Пан Вітренко, в мене до вас запитання. Я сьогодні дізнався, що ваш шеф, пан Коболєв, звернувся до уряду з проханням ще на 2 роки відстрочити цей анбандлінг. Я тоді взагалі не розумію, розумієте? Анбандлінг – це роз'єднання, головна вимога європейців. І друга вимога – покажіть себе надійним партнером, бо вони піклуються. Це те, про що пан Портніков говорить. У мене питання друге. Ви судитесь з Кабміном. От Кабмін – це орган уряду країни, це орган управління над вами. Ви набралися, нахабства, судитися з Кабміном і позов йому 100 мільярдів приблизно виставили. Знаєте за що? За те, що Кабмін і Гройсман розуміє, що далі не можна ціни для населення підіймати, і ще тримає ці 6900, а від нього вимагає МВФ і інші, підіймає на 62%. І в цей час НАК «Нафтогаз», НАК «Нафтогаз» підготував проєкт фінансового плану свого на цей рік. Що? Він восени подав, і він вимагав на 62% підвищення ціни на газ для вас. І коли уряд теж відмовив, то тоді ви подали в суд чи ні, пан Вітренко? Ви судите з Кабміном чи ні? Ще не подали позов до Кабміну щодо компенсації в 111 вони мільярдів гривень. Ми написали те, лист до Кабміну, пане Олексій, але давайте, виконання так, давайте закону. Погодимося, що ми будемо говорити по темі. І от є така... Це тема. Дивіться, не я завжди точно знаю, пан коли депутат. Люди не хочуть брати участь в дискусії. Вони починають звертатися до залу. А. Але, пане Олексій, це ж телевізор. А хто у нас арбітр? Це ж телевізор. Пан Бордік, хто у нас арбітр? Пан Олексій, це телевізор. Телевізор. Люди, які дивляться вас по телебаченню, вони хочуть бачити вас, що ви розмовляєте ви з ними. Ви готові бути арбітром? Я арбітр. Бо мені, як споживачу, треба арбітр стосунку. Що до чого арбітром? От дивіться, в чому проблема, шановні колеги. Я знаю, ми зустрілися, арбітраж. Ми зустрілися поговорити про «Північний поток-2». Чи досягнемо незалежності, чи ні? І мені здається, що в цьому питанні ми маємо бути єдині на одному боці. Пан Олексій, ви знаходитесь проблеми внутрі країни. Є така проблема, але вона тільки трохи стосується «Північного потоку-2». Дійсно?
Так. А давайте я поясню, що до цього, до речі. Давайте, і тому знаходити... Відніть анбандлінгу і північного потоку 2, щоб повернути дискусію в правильне русло. Я вам дам слово, я хотів, щоб пан Олексій закінчив ці свої зауваження, тому що це важливо, ви ж можете відповісти. Я сьогодні вважаю, що у нас є, безумовно, моральні підстави просити, переконувати, може вимагати у європейців підтримки, бо це дійсно, і я з вашою логікою, що це питання миру, війни, десь можу погодитися. Но десь чи можете? Ну, ще десь раз, чи я можете? Ж не знаю. Ваша риторика сьогодні співпадає з риторикою Коболєва. Це один до одного. Я ніколи що... в житті, ви знаєте, ніколи в житті не читав те, що говорить Коболєв. І більше вам того скажу, Коболєв ніколи в житті не читав те, що говорю я. Два дні тому Коболєв в своєму інтерв'ю сказав один до одного те, що... Значить, ми обидва не ідіоти. Я ще раз, я ж не кажу, що ви ідіоти. Я кажу, що вона співпадає... Цей тезис перший раз був промовлений, здається, на сесії ПАРЕ українськими депутатами. Чудово. Не, не, не. Чудово. Реклама на каналі «Еспресо».